Чемпіонат України з гри в ГО в Рівному відбувається вже 16 років. І це не дивно, адже найвищі рейтинги серед юніорів не лише в Україні, але й в Європі мають близько десятка представників школи інтелектуальних ігор Палацу дітей та молоді. Усього ж у чемпіонаті взяли участь 20 учасників віком до 16 років. Фаворити є. В цьому змаганні приймають участь два діючих чемпіони Європи. Не те, що чемпіони України. І також чемпіони України, багаторазові призери чемпіонатів України. Ну, два основних претенденти – це Юрій Михайлюк і Владислав Вертилецький, це якраз чемпіони Європи. Крім того, що в боротьбу може так втрутитися Валерій Крушельницький. Валерій Крушельницький з 5 років займається грою в ГО. Неодноразово брав участь не лише в чемпіонаті України серед юніорів, а й у чемпіонаті Європи. Про свої досягнення розповідає неохоче, але правилам гри навчає і дорослих. Перші ходять чорні, але для того, щоб чорні за право першості ходу мають віддати білим 6,5 очок. Цього чемпіонату у нас сильні суперники. Ну, є і вищі за мене рейтингом, але я думаю, що я виграю все одно, тому що рейтинг ні на що тут не вказує. Я раз, навіть два рази переміг суперника сильнішого за мене набагато. Цього року Валерію не вдалося перемогти. Поступився він багаторазовому чемпіону України та Європи з гри в ГО серед юніорів Владиславу Вертилецькому, також рівнянину. Олександр Тузар, Тем Лаговський, новини Рівного.